Доброго ранку, понеділка. Події розпочинають новий інформаційний тиждень. І про новини Донбасу розповім вам я, Аліна Ященко. Від сьогодні стануть відомі результати аналізів, матеріали для яких відібрали з двох підприємств, де готували та проводили конкурс проєктів «Дитячий хакатон». Нагадаю, 20 квітня у Северодонецьку в організації «Грінтаун» отруїлися 13 дітей, які приїхали для участі з інших міст Луганщини. Їх годувало дитяче кафе «Зефірка». Як телефоном розповіла начальниця Держпродспоживслужби в Луганській області Рита Холоденко, обидва підприємства, де готувалася їжа для дітей і де проводився захід, не зареєстровані в державному реєстрі потужностей операторів ринку. Були відібрані зразки харчових продуктів, води питної, змивів. Это было вчера, и сегодня мы еще продолжали эту работу. Мы сегодня уже вышли и посмотрели температурный режим, в котором эти продукты хранились. Отбирали пробы у самого кафе, в котором кафе «Зефирка». Ждем результатов анализа лабораторных. Значит, от 3 до 7 дней. То есть, возможно, в понедельник мы уже будем иметь эти результат. Може бути, що ні. Нагадаємо, Луганська обласна прокуратура у цій справі відкрила 2 кримінальних провадження за статтями неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей та порушення санітарних норм. Винним загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. На Донбасі встановили систему блокування російського телебачення та радіо. Таке рішення ухвалила Рада національної безпеки та оборони України. Технологічний комплекс встановили вздовж усієї лінії розмежування. Його розробили національні виробники. Система блокуватиме сигнал як аналогового, так і цифрового телерадіомовлення, що транслюється з Росії та з окупованих Росією територій України. За словами секретаря РНБО Турчинова, це захистить українців від дезінформації, що транслює російський мовник. Як розповів керівник Луганської військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз, на Луганщині систему встановили на 134-метровій телевежі у Бахмутівці Новоайдарського району. Нагадаю, її відкрили 22 серпня минулого річ. Эти системы, которые дадут нам возможность блокировать работу российских, ну, скажем, про антиукраинских каналов. Олександр Белименко зі Слов'янська виклав у соцмережу Facebook ось це відео та зробив допис, що його ранок четверга розпочався з перегляду телеканалів окупованого Донецька «Оплот ТВ» та «Росії 1». Зараз об'їжджає група наших співробітників, які визначають, в яких містах це сработало, не сработало. Тобто, ну, скажімо, відрегулювати там може і угол наклону, і подивитися в радіус обхвату десь в пределах 60 кілометрів. Нагадаю, комплексна система інформаційної протидії почала працювати з 19 квітня. Також, за словами Юрія Гарбуза, найближчі 2 роки побудують ще одну телевежу в Попаснянському районі висотою 150 метрів. У цьому році погоджують проєкт, з наступного приступлять до її будівництва. 2 перших місця та гран-прі. З такими результатами Северодонецький танцювальний колектив «Тріумф» повернувся з міжнародного фестивалю конкурсу «Єврофест-2018», який проходив у Львові. Чим юні танцівниці дивували журі, дивіться далі. Чуйна колискова, веселий танок Міні Маусів та патріотичний номер. Таку програму 55 юних танцівниць підготували для Єврофесту у Львові. Мені дуже подобалось. Мені подобався сам город і як ми виступили, мені подобалось. Дуже подобалося, підтримували нас, підтримували мами і старша група. Танцювати для мене – це як життя, я обожаю танцювати просто. Колектив «Тріумф» виступав у 2 вікових категоріях. Потрапили, згадує тренерка та мати учасниці Катерина Федорова, як з корабля на бал. Приїхали ми в 8 утра і до 2 часов ми виступали. Отак буквально по секундочкам вони швидко-швидко всі переодівалися, всі швидко красилися, волоси. Волоси ми половину діткам заплітали просто в поїзді.
Вот, вот так в коридоре выстроились и заплетали. Мамы помогали очень сильно. Мы после поезда пошли сразу же выступать. Мы ждали, пока мы выступим. Потом мы заняли места. И посели два перших місця та гран-при. Участвовала 50 танцевальных коллективов хореографических. Мы и еще один коллектив был. Два коллектива было с Луганской области. Мы оказались победителями этого конкурса. Мы в своих возрастных категориях в номинациях заняли два первых места и взяли гран-при. Гран-при было единственное среди хореографии. Анастасія Дашко, Анастасія Волкова, Андрій Бригидар. Події в деталях. Це була остання інформація. Більше новин можна подивитися на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екрані. Гарного ранку та легкого дня. Зустрінемося у цій студії о 8:00.